Сьогодні на засіданні виконавчого комітету міської ради розглянули питання щодо бюджету на 2023 рік та зміни до бюджету 2022. За цей рік бюджет виконано майже в повному обсязі, зазначає очільник СУМ Олександр Лисенко. Сьогодні наше засідання дуже важливе, тому що на ньому розглядалися важливі бюджетні питання. Ми сьогодні так формуємо бюджет наступного року, і вже попередній проєкт бюджету, який сьогодні був підтриманий всіма членами виконавчого комітету, він ляже в основу вже бюджету, який буде затвердженим рішенням сесії, який буде розглядатися на сесії. І вже цей документ буде з усіма вже пропозиціями і депутатів, і різних структур, які ще можна додатково за цей тиждень ще до наступної сесії подати. Яким буде цей бюджет? Ми плануємо, що це буде бюджет. Ну, по-перше, почули сьогодні звіт за 2022 рік. Дійсно, в цьому році ми бюджет майже виконали, майже. Десь до 8% сьогодні недовиконання бюджету все ж таки зберігається. Ми розуміємо, по яких причинах це все відбулося, тому що було відповідне зниження навантаження і оподаткування, і це правильно, ми це також підтримали всіма рішеннями, як і державні структури підтримували зменшення податків, зменшення відміну деяких податків, і ми це робили також разом з державними структурами, з Кабінетом міністрів в тому числі. Що ми кажемо, і також тому, що було зменшено все ж таки виробництво, зокрема на території нашого міста. Також розуміємо, в якій це в березні місяці, в квітні місяці, коли вже почали повертатися підприємці і підприємства, то в принципі трошки ситуація стабілізувалася. Але все ж таки недовиконання буде на кінець цього року. Що ми настоюємо в наступному році плануємо? Ми плануємо в наступному році, щоб наш бюджет був бюджетом обороноздатності, оборони і безпеки. Для цього ми на важливі пріоритети підвищення оборони, підтримання безпеки виділили леву частку коштів нашого бюджету. Ми хочемо захистити наших людей, ми хочемо, щоб люди всі були в безпеці, щоб була техногенна безпека. Ми розуміємо, що капітальні видатки в наступному році будуть заборонені, як і в цьому році, по деяким статтям видатків, але все ж таки безпосередньо те, що потрібно для збереження техногенної безпеки, це наші каналізації, це наші комунікації, це також додаткова генерація, на це ми також виділяємо кошти. Яким буде бюджет наступного року, я думаю, що, ну не думаю, а він планується бути меншим, ніж бюджет цього року. Відсотків на 10. І це знову ж пов'язано з тим, що ми не можемо зараз отримати все ж таки повністю всю інформацію і спрогнозувати, яким будуть показники наступного року по економіці. Тому ми хочемо, щоб він був реалістичним, щоб у нас були можливості його виконати. І сьогодні всі члени виконавчого комітету це підтримали. Єдине, що може бути ще винесено на засідання сесії Сумської міської ради, це пропозиції від військових. Ми зараз їх опрацьовуємо, ми їх чекаємо, тому що знову це залежить в тому числі від військової ситуації, і від потреб, і від всіх їхніх пропозицій, які повинні також бути узгоджені з командуванням відповідно. На виконкомі затвердили зміни до бюджету 2022 року щодо підтримки військових, закупівлі зарядних станцій для комунальної інфраструктури, зокрема лікарень. Міська влада вже виділила кошти для компенсації вартості при закупівлі генераторів для живлення під'їздів багатоповерхівок і очікує на заявки від містян. Ми знову розглянули питання підтримки військових, ми знову розглядаємо питання нашої енергетичної безпеки. Ми кажемо, для того, щоб працювали наші всі структури і структурні підрозділи, ми знову запланували кошти на придбання відповідних безперебійників, зарядних пристроїв, для того, щоб наші підприємства комунальної власності працювали. Ми кажемо додатково виділені кошти для того, щоб працювали лікарні. Це також енергетична безпека. Ну і ми вже також чекаємо і пропозиції вже від мешканців щодо придбання, вірніше, компенсаторного механізму, придбання генераторів і нашої компенсації 50%. Також це питання сьогодні обговорювалося. Ми на минулій сесії виділили 1,5 мільйона на ці кошти. І от сьогодні також відповідними протокольними дорученнями ми вже даємо
відповідні роз'яснення і приймаємо рішення і чекаємо від людей вже такої активізації, тому що зима попереду, зима тільки почалася. І я думаю, що те, що відбувається зараз, останніми днями, і безпосередньо два дні оці останні, що в місті місто недоотримує генерацію на центральному рівні. Ми недоотримання генерації у нас десь 60% сьогодні. Це, і воно збільшується з кожним днем на 10%. Ця ситуація ускладнюється, і багато мешканців відчули цю ситуацію, і вже багато хто активізується, закуповує генератори. Це можна робити в складчину, в будинку, в під'їзді, і звертатися до нас, і ми будемо там також допомагати. Розповів міський голова і про критичну ситуацію з електропостачанням та узгодження графіків відключень з «Укренерго». Сьогодні до мене багато надходить звернень про те, що Олександр Миколаївич, включіть, будь ласка, світло. Я ще раз всім пояснюю, що ми можемо тільки затверджувати графіки, які розробляє Обленерго разом з державною структурою «Укренерго». Вони розробляють відповідні графіки як спеціалісти, щоб це було технічно правильно, щоб зберегти мережу. Вони зрозуміло, що вони їх щотижня змінюють, але єдине, що вони не розробляють, це вони не розробляють і нам не дають на затвердження аварійних і екстрених відключень. Аварійні відключення – це коли через 15 хвилин в команді з Києва їм на централізованому рівні дають команду відключити і навіть кажуть, які фідера відключити по черзі. Один, другий і так до 10-го. І вони повинні за 15 хвилин їх вимкнути. А потім вони вже нам тільки повідомляють фактом, буквально через 20-30 хвилин, про те, що введені аварійні графіки, вони будуть відповідним чином вимикатись. Перша, друга і по черзі вони нам це ж додають нам цю інформацію. Тому що на вечір завжди у нас існують графіки, які затверджені, це планові графіки. Ми тільки планові графіки затверджуємо, і то у мене були суперечки по деяким лініям. Але мені пояснювали, що на цій лінії лікарня, на цій лінії важлива критична інфраструктура, ми не можемо технічно вимкнути, наприклад, або доєднати туди якісь будинки. Ми сьогодні хотіли в день зробити, ну завтра, думаю, над цим будемо працювати, це переключення будинків по вулиці Лушпи, 43/1, 43/2. Це ті будинки, які є з електроплитами. І то нам це все ще не вдалося зробити, вони ще заперечують цьому, ЖЕК уже готовий, а Обленерго ще каже, неможливо. У них також є серед своїх працівників суперечки щодо цієї можливості, але це поодинокий випадок. А інші випадки, які ми зараз спостерігаємо по вулицях, коли чотна сторона горить, а не чотна не горить, одна сторона включена, а друга виключена, і у людей такий психологічний дисонанс. Люди не розуміють, де справедливість, і ми також з цими в цих випадках конкретними вулицями, будинками, всі, хто мені телефонує або пише в Фейсбуці, я всім відповідаю, ми звертаємося до Обленерго, щоб була справедливість. Зрозуміло, що радянська система, вона не була налаштована на таку ситуацію, коли можна автоматично вимикати, але ми сьогодні вимагаємо груп, які виїжджають, аварійні групи виїжджають і включають, і виключають. Ми готові долучитися. Можливо, їм треба допомогти транспортом або іншими можливостями, готові до цього долучатися. Але справедливість повинна бути. Я розумію, що їм складно сьогодні працювати, тому що вони хочуть відповідними відключеннями зберегти апаратуру всю, всю енергосистему. Ми це розуміємо, але справедливість повинна все одно бути. Виконавчий комітет прийняв бюджет на 2023 рік. І після його затвердження на найближчій сесії міської ради Сумщина в новий 2023 рік війде з готовим бюджетом. Голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький в конгрес-центрі СумДУ зустрівся з представниками інваспорту Сумщини та вручив спортсменам звання майстер спорту України і нагородив почесними грамотами Сумської обласної державної адміністрації. На зустрічі обговорили розвиток спорту для осіб з обмеженими можливостями. Розвиток спорту серед людей з інвалідністю – це така дуже важлива, насправді, і промоційна штука для всіх.
і для молоді, і для дітей, і для мене особисто. Я дякую вам за такий приклад, коли ти розумієш, що люди з різними фізичними можливостями можуть займатися спортом, тим більше брати участь в всеукраїнських, міжнародних змаганнях, всесвітніх змаганнях, перемагати, займати призові місця, чи займати якісь високі, показувати високі результати, як для нашої країни, для нашої області, то ти тоді починаєш думати, а чому я не можу займатися спортом, і тоді люди починають теж думати про те, що необхідно займатися і собою, і спортом, і підтримувати спорт. І знаю, що багато спортсменів є і громадсько активними. Ми з Анатолієм знайомі вже років, мабуть, 7. Він активно там підтримує якраз і спільноту людей з вадами зору, і записуються і аудіокниги, і багато чого іншого ми разом робили. І підтримку від облдержадміністрації. Завдяки якраз активності у нас обласна державна адміністрація ще років 5 тому стала самим доступним приміщенням обласних адміністрацій в Україні, коли ще там доступність і всі там сучасні там тренди щодо доступності приміщень, будівель, вони не були настільки на слуху, так як сьогодні цим питанням опікується і особиста дружина президента, то на той час ми якраз завдяки активності громадських організацій людей з інвалідністю обладнали за всіми вимогами приміщення обласної державної адміністрації, підйомники, і санітарні кімнати, і там тактильна плитка, шрифт Брайля, все, що треба. А сьогодні це вже є обов'язок, всі приміщення, які реконструюються до війни, коли ми робили капітальні видатки, ремонтували школи, спортивні об'єкти, будь-які об'єкти, вони окремо Офісом Президента, Кабінетом Міністрів контролювалися, виїжджали навіть незалежні групи, які перевіряли, щоб кожне приміщення, яке реконструюється, чи будується, там, чи відновлюється, вони були відповідали всім вимогам щодо доступності. А що стосується розвитку і підтримки спорту, тут у нас теж принципова позиція. Навіть при обмежених фінансових ресурсах обласного бюджету ми вишукуємо можливості, щоб підтримати наших спортсменів, переможців, учасників змагань, підтримка і дитячо-юнацьких спортивних шкіл, і інваспорту іде з обласного бюджету. Ми і надалі будемо продовжувати таку нашу місцеву політику в області спільно з обласною радою. Будемо далі формувати спільно з вами там ті потреби, які є для занять спортом, для підготовки до змагань, для популяризації занять спортом. І далі будемо спільно разом працювати. І хочу вам подякувати за вашу активну позицію спортсменів, тренерів, всім, хто задіяні в цьому процесі. Це насправді дуже важливо, і ви робите дуже хорошу і корисну справу. Тому дякую вам, і разом я впевнений, що вашим прикладом будуть надихатися інші, і ми зможемо досягати результатів і на змаганнях, і просто в нашому житті. Спортивне звання «Заслужений тренер України» отримала Галина Медведєва, тренер-викладач з кульової стрільби. Її вихованець Дмитро Петренко – призер Дефолімпійських ігор зі стрільби з малокаліберної гвинтівки. Відзнакою майстер спорту України нагородили Катерину Лебедин. Спортсменка брала участь в чемпіонаті світу з армреслінгу, де двічі виборювала перші місця. Відзнаку отримала і Єлизавета Дідоренко, яка займається дзюдо та самбо. Цьогоріч вона стала чемпіонкою України з дзюдо серед спортсменів з вадами слуху. Крім того, посіла друге місце на чемпіонаті України з самбо та виборола бронзу на Кубку України. Також звання майстрів спорту отримали армреслери Володимир Касьяненко та Анатолій Саса. За плавця Владислава Кошмана, який нині перебуває на тренувальних зборах у складі збірної команди України, відзнаку отримав начальник Сумського регіонального центру «Інваспорт» Роман Васильєв. Незважаючи на війну, інваспорт на Сумщині розвивається, і обласна адміністрація приділяє цьому значну увагу.
Анатолій Саса говорить, у Сумах одні з найкращих баз для тренування. База є, де збірники всі сумуються. І от з'їжджаємося там і запитують, а як от іменно по Сумам? От з Сумам чомусь всі. Ой, як у вас той? От у нас то не так, то не так. У нас кажу, ніяких обмежень, ніяких, то було б ваше тільки бажання. Спортсмени запевняють, що і надалі будуть прикладати всіх зусиль, аби інваспорт Сумщини розвивався і приносив нагороди не лише з всеукраїнських змагань, а й з чемпіонатів Європи та світу. Шосте грудня – День Збройних сил України. Професійне свято мужніх і відважних людей, які є захистом і надією України, яку так нещадно тероризує ворог. І перший візит зранку на Сумську алею героїв. Священики читають молитви по загиблих. Архієпископ отець Мефодій говорить, найцінніше, що дав Господь людині – це її життя. І втрачаючи найдорожче, наш народ не похитнувся і не зламався. І українці вже ніколи не будуть рабами. Мусимо бути в єдності, молити Бога за наших захисників, за тих, які сьогодні в холод і лють, в негоду стоять в окопах ради нашого життя, щоб наші діти жили вже в іншій країні. Молімося, браття, за наших захисників, за тих батьків, які виростили цих воїнів. Молімось за ті родини, які понесли тяжкі втрати. Не мислимо важко. Дивитися сьогодні на наших героїв, які лежать перед нами. Це квітучі молоді люди, повноцінні, які повинні приносити радість були у свої родини, ростити своїх діточок. А вони пішли заради нас з вами. Цінуймо це. Пані Ніна прийшла на могилу свого сина. Він загинув на початку березня під Низами від осколкових поранень. Хоча воював за Україну з 14-го року, був у полоні, все пережив, а зложив голову, захищаючи рідні Суми. Захищав Суми, щоб у Суми не пройшли ті вороги. Ми самі будемо стояти за себе і все. Трудно балакати. Голова Сумської військової адміністрації Дмитро Живицький говорить, так хочеться, щоб всі наші герої поверталися живими і неушкодженими. Щоб дякувати і вітати з професійним святом. Але, на жаль, реальність дещо інша. Багато болю і сліз. І низький уклін всім патріотам. Ворог з такими захисниками не пройде ніколи. Спілкуючись з батьками, я розумію, що вони, не дивлячись на свої гори, не дивлячись на таку непоправну втрату, вони говорять про те, що кожна смерть їхнього сина, брата, чоловіка, вона не є марною, і вони внесли свій невеличкий вклад в нашу спільну перемогу. Звичайно, це дуже висока ціна, це неоціненна плата, яку платить сьогодні українська держава, яку платять сьогодні родини загиблих, бо повернути рідну людину вже неможливо, але нам треба вистояти, нам треба перемогти, нам треба звільнити Україну. І сьогодні, і кожного дня ми дякуємо нашим воїнам, які боронять нашу Україну, які воюють. Ми дякуємо волонтерам, дякуємо кожному, хто вносить свій вклад в те, щоб ніколи більше не повторювалася ця трагедія, щоб більше ніколи не гинули українці від рук, від зброї ворога, щоб ми нашого споконвічного ворога перемогли раз і назавжди, зруйнували цю імперію і щоб імперія більше ніколи не несла зла Україні, а Україна була процвітаючою, заможною державою, де дотримуються права людей, де є незалежність, де є економічний успіх. І я знаю, що ці часи вже близько, але, на жаль, кращі сини і доньки України віддають за це своє життя. Це війна, нічого ми тут не зробимо. Наш вже обов'язок як влади – потурбуватись про родини загиблих, забезпечити їм всім необхідним, бо вони втратили тих, хто міг би це зробити і без нас. Тому завжди, кожного разу я звертаюся до батьків, до родичів загиблих з тим, щоб вони не соромились, звертались до мене, до обласної військової адміністрації, до районних військових адміністрацій з тим, щоб з будь-яким питанням ми завжди поряд, поруч, і наш святий обов'язок – допомогти їм в будь-яких їхніх життєвих питаннях. Кожен ранок українці починають з хвилини мовчання і згадування про кожного, хто ціною власного життя захищає рідні землі. Вони віддали життя за свою землю,
вони боролися і виборювали нашу незалежність, нашу свободу. Вони віддали найдорожче своєї родини, своє життя. Ми ніколи їх не забудемо. Кожен сумчанин, кожен українець буде пам'ятати наших героїв завжди. Дійсно, сьогодні ми не святкуємо, ми відзначаємо. Відзначаємо День Збройних Сил України. І я можу сказати, що саме в ці дні ми ще раз і ще раз підводимо підсумки тієї військової роботи, яку проводять сьогодні наші Збройні Сили. Як боронять наші хлопці нашу державу, як вони визволяють нашу країну, як вони отримують потрібні, так потрібні перемоги сьогодні на фронті. І ми плануємо, як буде здійснюватися далі оборона нашого міста, оборона нашої області, всієї нашої країни. Я думаю, сьогодні в ці дні треба ще більше гуртуватись, ще більше зрозуміти, що від кожного з нас залежить, якою буде наша боротьба, яким буде наш успіх і коли він буде, коли буде велика наша перемога. Сумчани сьогодні теж говорять про Збройні Сили України, бо ЗСУ – це звитяга, впевненість, сміливість і свобода. П'ятого грудня у всьому світі відзначають Міжнародний день волонтера. З початком війни для багатьох українців волонтерство стало буденністю, а у світі волонтерський рух в Україні називають унікальним. З 24 лютого підприємці Сумщини, громадські організації та містяни долучились до волонтерства, щоб разом з військовими захистити Україну від російської збройної агресії. До свята генерал-майор, командувач оперативно-тактичним угрупуванням Суми Олександр Нестеренко вручив подяку сумським волонтерам, які допомагають теробороні Сумщині, ЗСУ та ОТУ Суми. Подякувати принаймні тим, хто міг сьогодні прибути, а в вашому обличчю всім великотисячному колективу волонтерів, які, розпочинаючи з далекого 2014 року, об'єдналися і, скажу так, подали руку допомоги Збройним силам, тому що в 2014 році, на превеликий жаль, були проблеми з питаннями бойової готовності і точно погану руку приложили до руйнування Збройних сил України деякі керівники, не будемо називати їхні прізвища. Безумовно, кожен знає, що саме головне в житті це його життя. Да? От у 2014 році, коли розпочалось вторгнення Російської Федерації на територію України, на територію суверенної держави, дехто відсидівся, але більшість, одні прийняли присягу і влилися в ряди Збройних сил України. Одні прийшли на волонтерських началах, інші надавали допомогу медичну. І так об'єдналася наша країна, тому що ми боремося за свою державу, ми боремося за майбутнє нашої держави, ми боремося за ту державу, яка буде саме процвітаюча в Європі, там, де будуть жити вільні, розумні, мудрі, чарівні люди, нація, яка є українці. Тому я сьогодні, відверто скажу, мені проще там приймати рішення, коли йдуть бойові дії, тому що на багатьох я заходах по життю був, але сьогодні отак от мої підлеглі допомогли мені, і ми постараємося якомога тепліше, щиро подякувати вам. Ви – часть великої України, часть великого волонтерського руху, ви очолюєте різні напрямки в цивільному житті, але прийняли рішення займатися наданням допомоги Збройним силам України, добровольчим військовим формуванням, і в цілому направляєте всі свої зусилля на те, щоб якомога швидше наступила перемога. І вона точно буде, ми знаємо, точно ніхто не обманює на сході нашої держави. Як би не було тяжко, але наші підрозділи військової частини мають успіх. Успіх то, що питається Путін, як кажуть, закидати шапками, і по даним не таємниця, від 700 до 1000 чоловік щоденно гине російських військовослужбовців, ну то вони вибрали свій шлях. А то, що наші військові мають успіх, це факт. Відповідно, напередодні Дня Збройних Сил України, яке відбудеться, всі знаємо, завтра, ми сьогодні вшануємо вас. Я щиро від себе особисто, від своїх підлеглих, і за дорученням командувача сухопутних військ, героя України генерал-полковника Сирського, він зараз очолює угрупування військ
на сході, але наші штатні посади, він командувач сухопутних військ, я його перший заступник командувача сухопутних військ, це, знаєте, самий чисельний рід Збройних сил України, де 60% Збройних сил України – це сухопутні війська. Це ті, які першими вступають на звільнені території, це ті, які приймають рішення, які боронять країну і які доказали вірою, правдою, чоловічою хоробрістю, що вони кращі. Тому я і від Олександра Станіславовича вам передаю щирі вітання з нагоди вашого свята. Низький вам уклін. Схиляємо голову перед тими волонтерами, які загинули, захищаючи нашу державу, тому що не тільки військові погибають, а й погибають і цивільні. Це біда, звичайно, але ми знаємо, для чого це ми робимо. Тому всього вам самого хорошого, міцного здоров'я, хай всі ваші плани збуваються, хай ваші мрії збуваються. Як кажуть, віримо Збройним силам України. Слава Україні! Разом до перемоги! Серед нагороджених – дизайнер Дмитро Дубовик, який вже 8 років допомагає дитячим будинкам, а з початком повномасштабного вторгнення Росії підтримує і захисників нашої держави. Неочікувано, я тільки мене поздравляють з ним волонтера, я якось себе таким не враховував, просто допомагаємо. Хто ж чим може, тим і займається, і тим допомагає, щоб швидше дійти до перемоги. Так. А те, що ви питали про 17 грудня, так, це у нас буде для районних дитячих будиночків, інтернатів, будемо збирати там і гроші, і допомогу, і канцелярію, і також повербанки потрібні зараз, і лампи потрібні. Самі знаєте, які в нас нагальні зараз потреби є на цей день. Я хотів би привітати всіх. Я гадаю, що сьогодні у нас кожна людина, кожен українець – це волонтер. І немає значення, чи він знаходиться в Україні зараз, чи не знаходиться. Бо я знаю багато людей, які допомагають США, Канади, Польщі, Румунії і так далі. Всі, хто там знаходяться, вони також присилають. Так що хотів би всіх поздоровити зі святами, сказати, що перемога тільки за нами. І я сподіваюся, що вона буде скоріше. Волонтери Сумщини роблять все можливе, щоб допомагати військовим та закликають українців не залишатись осторонь і підтримувати волонтерський рух. Сумська центральна міська клінічна лікарня номер 1 остаточно з появою лікаря-сурдолога сформувала свою отоларингологічну службу. На сьогодні лікарі-отоларингологи ведуть прийом у двох поліклініках закладу – єдиний стаціонар і стаціонарне відділення лікарні. Зазвичай лор-лікарі приймають хворих, у яких є скарги на вухо, горло, ніс, боліві відчуття, запалення, кровотечі. Все, що турбує людей саме по цих органах. Прийом ми ведемо за направленнями від сімейних лікарів, від лікуючих лікарів. Але якщо у хворого є якийсь невідкладний стан, як то біль в горлі, біль в вухі, носова кровотеча, чи ще там якісь патології, що людина не може терпіти, і вона прийшла до лікаря, то ми її зазвичай приймаємо, оцінюємо стан, лікуємо, призначаємо їй якісь призначення. За потреби ми завжди направимо людину до стаціонара. На амбулаторному етапі, кажуть лікарі, є достатньо можливостей для постановки діагнозу і вирішення, що робити далі в обстеженні чи лікуванні. Огляд отоларингологам специфічний. Він проводиться за допомогою спеціального інструмента, як то носові дзеркала, вушні воронки, гортанні дзеркала, шпателі. При потребі ми застосовуємо спеціальні зонди та інший інструмент. Ми можемо застосувати для уточнення діагноза весь арсенал допоміжних методів дослідження, як то лабораторні дослідження, аналізи крові, сечі, біохімічний аналіз крові, так і рентген-дослідження додаткових пазух носу, рентген-дослідження скриневої кістки, а також комп'ютерну томографію. Одним словом, тут можуть застосувати абсолютно всі методи дослідження і лікування. До того ж, віднедавна до отоларингологічної команди закладу приєднався лікар-сурдолог. Це той же лікар-лор, але який володіє професійними знаннями з фізіології органу слуху і його роботи. До речі, спеціалізація вкрай важлива і дефіцитна. Отити, середні отити, гострі, хронічні, шум у вухах, зниження слуху стійке, приглухуватості. Тобто всі проблеми, які пов'язані з патологією вуха та слуху, займається лікар-сурдолог. В нашому випадку в лікарні ми можемо виконувати комплексне обстеження слуху. Це аудіометрія і імпедансометрія, які дають максимум інформації потрібної і, відповідно, встановити правильний, коректний діагноз і вибрати ту чи іншу тактику лікування.
Пані Ірина говорить, нині сурдологія знаходиться на такому етапі розвитку, коли глухота майже переможна. Ми маємо можливість комплексно обстежити і допомогти пацієнту комплексно, знову ж таки. Нещодавно в нас був пацієнт, який є військовослужбовцем, і ми зробили обстеження. Це після мінно-вибухової травми, акубара травма була в пацієнта. Були достатньо сильно ушкоджені структури середнього вуха. Ми зробили обстеження, призначили лікування, яке виконано було в нашому отоларингологічному відділенні. Була виконана операція тимпанопластики. І ми через певний період зробили повторне обстеження, яке на нашому обладнанні було виконано. І ми при повторному обстеженні побачили то, що пацієнт отримав норму слуха. А ті ресурсні можливості, які надає Центральна міська клінічна лікарня номер 1, це великий бонус до професійної майстерності лікаря. Тільки в першій міській лікарні виконується імпедансометрія. Є в області це обстеження тільки в приватних клініках. А це стаціонарне отоларингологічне відділення. Йому майже рік. Ошатне і сучасне. З обладнанням останнього покоління, як в діагностичних кабінетах, так і в операційних. Все і всі напоготові в допомозі пацієнтам. По-перше, детального обстеження пацієнта за допомогою діагностичного обладнання, мікроскопії лор-органів, ендоскопія. Це з плану обстеження. Лабораторні всі обстеження, які можливі, також виконуються в нашій лікарні. Оперативні втручання, у нас є окрема операційна, обладнана всім необхідним обладнанням, шейвер, ендоскопічна стійка, опорно-підвісна ларингоскопія, все це можна зробити у нас в відділенні. Тобто весь спектр лор-операцій, починаючи від найпростіших, заканчуючи складними операціями на носі, при додаткових пазухах, операції на вусі, це все проводиться в умовах стаціонару нашого відділення. Лікують, кажуть медики, за міжнародними протоколами. Вміння і навички – свої, вітчизняні. Буквально вчора вперше було у нас проведено оперативним шляхом. Ми закривали дефект барабанної перетинки. Результат, як і це прийнято в всесвітній практиці, результат цієї операції він буде через 2 тижні десь приблизно. Ми будемо знати про успішність. Сама операція пройшла успішно і будемо надіятися, що все буде добре. Відтак весь комплекс отоларингологічної допомоги від первинного обстеження до лікування, оперативного втручання і реабілітації можна отримати тепер в одному закладі – Сумській центральній міській клінічній лікарні номер 1.